Привіт, друзі! Літо прийшло, сезон полуниці, тому давайте сьогодні разом приготуємо найніжніший, найсмачніший тортик фрезьє. Спочатку треба підготувати форму. У мене це кільце діаметр 16 см. Як зазвичай я роблю з фольги. Якщо у вас форма з дном, то на дно покладіть пергамент. Все, форма готова, чекає тіста. Основа нашого торту буде складатися з бісквіту. Далі зверху буде мус на основі заварного крему з полуницею. Тому починати приготування будемо з бісквіту. Для цього беремо яйця кімнатної температури. Додаємо сюди цукор та збиваємо міксером до пишності. Коли яйця вже збилися в стійку піну, знижуємо швидкість до мінімальної та додаємо сюди розтоплене негаряче вершкове масло та молоко кімнатної температури. Сюди ж просіємо борошно. Та на мінімальній швидкості все перемішуємо. Довго не мішайте, тільки до об'єднання. Перевіряйте лопаткою, чи не залишилось на дні борошна. Ось таке тісто в нас вийшло. Переливаємо його в форму. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці 180 градусів приблизно 30 хвилин. Як завжди, готовність перевіряйте зубочисткою. Бісквіт наш вже випікся. Залишаємо його охолоджуватись. Так, бісквіт охолоджується, мус нам готувати ще зарано, тому що він на основі желатину. І готувати його треба безпосередньо перед тим, як виливати вже його на бісквіт. А поки бісквіт ще теплий, підготуємо полуницю. Частину полуниці поріжемо на дві половинки, а іншу частину подрібнемо та додамо в мус. Бісквіт вже охолонув, будемо доставати його з форми. Для цього просто прирізаємо його з боків. Ось такий гарненький бісквіт у нас вийшов. Затягуємо одну частину форми харчовою плівкою. З боків простеляємо ацетатною плівкою. По краю викладаємо полуницю з зрізом назовні. Беремо сотейник. Додаємо сюди вершки та молоко.
Желатин заливаємо водою. Перемішуємо та даємо йому набухнути. В іншій ємності маємо яєчний жовток, який в мене розплився. Додаємо сюди цукор, ванільний цукор. Та сюди ж додаємо борошно з кукурудзяним крохмалем. Все це перетираємо вінчиком до однорідної маси. Молоко не повинно ще закипіти, потроху додаємо його до нашої суміші. Та все перемішуємо до однорідності. Повертаємо назад на плиту. Та при постійному помішуванні доводимо до кипіння. Маса швидко закипає і швидко становиться густою. Треба постійно мішати, щоб на дні не пригоріло. Прямо на очах маса становиться густішою. Як тільки з'явились перші бульбашки, виключаємо. Додаємо сюди фісташкову пасту, але можна і без неї. І сюди ще в гарячу масу додаємо желатин. Все перемішуємо до розчинення желатину. Поки все це відставляємо та охолоджуємо до кімнатної температури. Окремо вершки ще збиваємо до м'яких піків. Перемішуємо збиті вершки з заварним кремом. Беремо наш бісквіт та виливаємо приблизно половину мусу зверху. Сюди ще додаємо подрібнену полуницю. Вливаємо мус, який залишився. Все ставимо в холодильник для стабілізації на 6-8 годин. Ось такий гарний тортик в нас вийшов. Цілу ніч світла не було, але все застигло, все добре. Давайте його розріжемо. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь.